Supersonic. Всем привет! Як я вам и обещал, скинуть видео по поводу ремонта МТЗ-80 свого. Так, що ми сьогодні почнемо? Почнемо ми з того, що буду розрізати сьогодні шахту між ящиком і кабіною, щоб соединити його. Заварю ящик задній, балансири зачухати, покрасити і вихлопну будемо розрізати, внутрішності всі оттуда витягувати, щоб вона була пуста і легше гази виходили. Так, ну що, поїхали. Так, вирізав я стінку між кабінами і ящиком. Так, тут я уголок, 40-ку поприхвачував ще поки дообварював. І тут ми десь 50-ку, наверное, уголок кинемо. 50-ку кинемо уголок через все, зваримо, щоб було більше жорсткості. Потім тут з металу заваримо наглухо, щоб пиль, дощ, вода не попадала. Так, потім я ще зняв щитки. Щитки знімав, обжимав, бо то, що у нас від насоса опускало, пообжимав. Все пообжимав, щитки будемо обшивати. Так, сидіння вже обшили, треба буде забрати, поїхати. Потім балансири я ще по одному нацепив, покрасив їх так, щоб вони ржаві були, щоб не ржаві. Так, працюємо ми і ночі. Переварив я верхню кришку. Верхню ми оставили стандартно, відрізали тільки тут лист металу.
Ще залишився доварити. Ну, я поки не зварив, завтра знутрі закрашу все. Потім завтра прихвачу. Шкурив я до металу. Болгаркою приварив вплотну. Я думаю, буде хорошо. Так, ну що, погнали. Так, все, заварив я задню кришку. Зварив з верхньої, шліфанув болгаркою, шліфовочним диском, зачистив. Сейчас по шву пройду шпаклевочкой, загрунтую. Вышло довольно хорошо. Так, ще надо буде просверлить номер, укрепить. Так, давайте подивимося знутри, що у нас. Знутри я задував, буду ще дуть задню, ну, задував, коли задньої стінки не було. Я покрасив трохи, щоб лучше прокрасити. Ну, место нормально. Так буде воду положить, что-то, ключики якісь сложить, либо еще что-то. Так, докрасив я задній бардачок сзади, шпаклював, попідшпакльовував його, загрунтував ґрунтом, бо то що зачищав до металу, щоб воно не ржавіло, задув. Все одно буду ще підшпакльовувати, підганяти. Тирать, то загрунтував, щоб воно не ржавіло. Знутрі теж задув. Ящик тепер щоб щось слажувати. Потім, що ми ще проделали, ми балансири. Я зачистив, покрасив. Добавив, ізначально було 4 штуки. І ще по 2. Добавили, де-то виходив на 150 кг. Я считав. Потім вихлопну ми приварили, вирізали всі внутрішності. Акуратненько заварили. Хоча, я вам скажу, зварили, поставили, завели, що то не нравится мені, конечно, звук. Хочу, наверное, побольше трубу. Наверное, 76-ту. Куплю метр труби. Сейчас все. Все изгиб есть. Метр труби і згибчик, і буде звук довольно хороший такий. Бо то, що очень тихо работає. Сильно не чуть даже свисту. Ну кому як. Хто хоче тихіше, хто хоче погромче. Так. Потім поміняв я покришку. То, що у нас два різних стояли, внутрі двохмостового. У нас була, поставили нове. Ми, виходить, у нас купляли два нових, в уборку гаряча пара, лопнуло колесо. Одне поміняли, а це вже поміняли вторе, щоб було одинаково. Так, ну, в следующем выпуске це должен радіатор прийти, радіатор буду міняти. Роботи багато, короче, я вам скажу ще. Криля делать, салон, щитки викрашувати, шумить. Ось батько приїхав. Так що дивимося слідуючі випуски. От газує. А ну, газни! О, свистить. Так. Ну все. Ждем следующую часть ремонта МТЗ. Подписываемся на канал, ставим лайки. Всем пока.